До новин ембарго на російську нафту. Питання кількох тижнів, переконана глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про це вона заявила у коментарі CNN. Нині Євросоюз важко працює над цим питанням. Щоб вирішити проблему інвестицій для країн, які найбільше постраждають через відмову від пального. Проте за кілька тижнів шостий пакет санкцій ухвалять, переконана фон дер Ляєн. Такої самої думки і міністерка закордонних справ Німеччини Аннелена Бербок, бо єдність серед країн ЄС дуже сильна. Проте Угорщина – одна з тих, хто досі блокує новий пакет обмежень проти Росії. Тамтешній президент Віктор Орбан висловився проти обговорення нафтового ембарго на саміті лідерів ЄС наступного тижня. Вимагає від Євросоюзу деталей щодо фінансування в обмін на відмову від російської нафти. Будапешт хоче інвестицій на суму від 15 до 18 мільярдів євро, які начебто мають покрити економічні втрати, спричинені нафтовим ембарго. За словами Орбана, Угорщині треба гроші, щоб адаптувати нафтопереробні заводи до нової нафти та побудувати трубопроводи для альтернативних поставок. Натомість Німеччина готова погодити нафтове ембарго без участі Угорщини, тільки прискорити відмову від російських енергоносіїв, заявив напередодні віце-канцлер Роберт Габек. Наша єдність, наша сила не лише в питанні біженців з України, а й у питанні санкцій ЄС проти Росії. Разом із 27 державами у цілковитій одностайності ми вже погодили 5 пакетів суворих санкцій. Я переконана, що незабаром досягнемо згоди і щодо шостого пакету.